на 11-му каналі «Час новин» в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас далі про найголовніше. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Вулиця Янтарна буде перекрита ще мінімум 2 тижні. Ремонт, який обіцяли завершити за кілька днів, затягується. Кабмін затвердив нові правила. Невдовзі виїхати до іншої області зможуть або вакциновані, або ті, хто має негативний тест на ковід. Як правильно обрати, а потім користуватись обігрівачем? Майстер-клас від наших кореспондентів сьогодні у випуску. І 11-й канал об'єднає Дніпро із Францією. Ми транслюватимемо виступ місцевої групи на джазовому фестивалі у місті Сутерен. Обіцяли закінчити за кілька днів, але не встигли. Рух транспорту на Янтарні не відновили. Дорогу ремонтуватимуть ще за 2 тижні. Комунальники запевняють, почали шукати причину просідання ґрунту і виявили плавун. Якщо зараз не усунути проблему, асфальт буде провалюватися знов і знов. Подробиці далі. Роботи на вулиці Янтарній розпочали 7 жовтня і обіцяли впоратися за 4 дні. Втім, і зараз ми тут бачимо купу техніки і до завершення ще досить далеко. На місці просідання дороги виявили високий рівень ґрунтових вод. Крім того, тріснули стики колекторів. Їх тут колись прокладали без урахування підземної течії. Тож було прийнято рішення провести глобальні роботи, інакше дорога знову і знову просідатиме та провалюватиметься. Обустраюємо бетонну конструкцію з армопоясом, все як полагається по нормам, для того, щоб избежать в дальнейшем просадки наших колекторних систем камери і, звісно, дорожнього покриття. Звісно ж, місцевим жителям це додає незручностей. Втім, люди твердять, готові зачекати, лише б врешті мати нормальну дорогу. Тут велика яма, люк великий, велика яма, постійна пробка стояла, маршрутки великі, невозможно було проїхати. Лучше потерпіти, звісно, пускай зроблю все. Нічого страшного в цьому немає, можна об'їхати, обійти. Автовласники погоджуються, вже давно слід було відремонтувати цю ділянку Янтарної. Втім, оптимістично налаштовані далеко не всі. Неудобно дуже. Треба під'їхати до школи. До школи по бордюрам приходиться під'їжджати. Ну так як вони зробили Гвардійську, ви знаєте вулицю Гвардійську? Це як дорога на Западне. Вони її кожен рік роблять там, по місяцю перекривають дорогу, движення, все. То якщо вони зроблять так же і тут, то смисл від цього ремонту. До завершення робіт рух транспорту на Янтарній від Гринченка до Калинової перекритий. Через це маршрут змінили 36-й, 51-й та 59-й автобуси. Людей просять поставитися до ситуації терпляче та заспокоюють – це ненадовго. Планируємо всі роботи завершити в районі 10, там, максимум там, 12 днів. Оскільки об'єм роботи дійсно великий, і я думаю, в цьому питанні, в цьому місці з просіданням сіті ми поставимо точку. Валерія Бовша, Сергій Озеров. Новини 11-го каналу. Спортивна арена і сквер на місці покинутих будівель. Жителям масиву Калинівський представили проєкт реконструкції території занедбаних садочків. Зрушити проблему з мертвої точки вдалося завдяки спільним зусиллям. На початку року міська рада прийняла ряд рішень для упорядкування документів по землі і підготовки демонтажу. Народний депутат від індустріального і Самарського районів Дмитро Киселевський залучив 5 мільйонів гривень на розробку проєктної документації для нових об'єктів. Жителька масиву Калинівський Катерина з жахом згадує, яку тривогу викликали покинуті будівлі. І палили костри, я ходила лично туди, заливала відрами воду, тому що боялась, вдруг ще більше розійдеться. Донька Катерини, першокласниця Дар'я, давно вже мріє про зміни на мікрорайоні. Да, я б давно хотіла, щоб все тут помінялося. Пусті пляшки від алкоголю, використані шприці. Такий вигляд ця територія мала вчора. Сьогодні з міського бюджету вже виділено майже 18 мільйонів гривень на руйнування покинутих будівель та вивезення сміття. Реконструкція розпочнеться на територію у 4 гектари. Сучасний суспільний простір буде складатися із скверу та двоповерхової спортивної арени з льодовим полем, спортивними залами та ігровими майданчиками. Презентація проєкту пройшла сьогодні для місцевих жителів. Присутні із зацікавленістю слухали презентацію. Висловили і свої побажання – відкрити басейн на лівому березі. У літній період це може бути басейн, а в зимовий період це може бути льодова арена.
Але таке рішення виконати неможливо. Побажання жителів врахували і пообіцяли відповісти якомога скоріше. Басейн – це теж достатньо крупний об'єкт з точки зрення територіального ресурсу. От зараз, якщо вдасться уложити це все в общу схему, то ми сподіваємося, що басейн теж розміститься в цій локації. Головне питання фінансове. Народний депутат від індустріального і Самарського районів Дмитро Киселевський залучив кошти на розробку проєкту реконструкції покинутих територій. Це хороший приклад співпраці між народним депутатом і міською владою. Я, як народний депутат, залучив 5 мільйонів гривень з державного бюджету на проєктування цих нових об'єктів, які будуть побудовані тут замість цих трьох заброшок. Проєкт ще буде удосконалюватись та перероблюватись. Приблизна вартість його – 10 мільйонів євро. Будівництво басейна теж не просте завдання. Будуть міські кошти, будуть кошти, які нам депутатський корпус виділить із програми соціально-економічного розвитку. Будуть кошти, якщо ми кажемо про басейн, мабуть, будемо залучати кошти великого будівництва. І будемо залучати кошти, дешеві європейські кошти від міжнародних фінансових інституцій. До кінця поточного року планують закінчити демонтаж старих приміщень та розчистити простір. А потім поступово розпочнуться будівельні роботи. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Міжобласні пасажирські перевезення лише для вакцинованих або при наявності негативного тесту. Такі правила затвердив Кабмін. В автобусах, поїздах та літаках усі водії, пасажири і екіпаж будуть зобов'язані продемонструвати один із документів. Лише в жовтій зоні дозволятиметься перша доза щеплення. В помаранчевій та червоній має бути повна імунізація або ПЛР-тест. Нові умови почнуть діяти з 21 жовтня. Вони не стосуватимуться внутрішніх перевезень. А тим часом в Україні за минулу добу знов майже 12 тисяч хворих, з них понад 850 на Дніпропетровщині. Тижнева захворюваність у нас на коронавірусну хворобу в Дніпропетровській області складає плюс 7237 нових випадків коронавірусної хвороби, в той час, як минулого тижня ми говорили про цифру 5246. Тобто захворюваність в порівнянні з минулим навіть тижнем зросла в 1,4 рази. Перед опалювальним сезоном традиційно зростає кількість займань в житловому секторі. Часто їх причиною стають обігрівачі. У селях без опалення люди використовують їх годинами. Тож, аби ще раз нагадати правила поводження із такою технікою, ми напросились у гості до нашої колеги, сурдоперекладачки Мілітіни Глушко. І з собою взяли інспектора з пожежної безпеки. Чим закінчилася перевірка та як правильно вибрати обігрівач, розкаже наш Владислав Авдієнко. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Сергій Сядро, я представник органів ДСНС. Дозвольте провести вам інструктаж з пожежної безпеки. Хорошо, проходіть. Перед стартом опалювального сезону в квартирі Мелітіни Петрівни не більше 16 градусів тепла. Жінка користується одразу кількома обігрівачами. Ось цей тепловентилятор ставить біля ліжка. І це перше порушення норм пожежної безпеки, каже рятувальник. Між приладом і найближчим легкозаймистим предметом має бути не менше 40 сантиметрів. А ще він надто потужний для використання з подовжувачем. Дані подовжувачі мають неякісні дроти, які через навантаження можуть замикати і через що може виникнути пожежа. Пані Мелітіна одразу заявила. Взагалі збавлюся від такого кабіну. Другий обігрівач у цій квартирі масляний. Він безпечніший за дуйчик, каже інспектор. Але його ні в якому разі не можна накривати. Пані Мелітіна ж вирішила трошки досушити речі. Я знала, що обігріватель не можна накривати, але я думала, масляний – це виключення. Це також заборонено в зв'язку з тим, що даний прилад може перегрітися і також може виникнути пожежа. У ДСНС повідомляють тривожну статистику. З початку року в області сталося близько 700 пожеж через необережне використання побутових електроприладів. У них загинули 32 особи. І прогнозують, кількість займань буде зростати із зниженням температури на вулиці. Основними причинами є, якщо люди залишають ці електронагрівачі без нагляду, теж є одна із причин, якщо саморобні якісь електронагрівачі використовувати, а не заводського виготовлення. Рятувальники нагадують елементарні правила пожежної безпеки. Перше – не залишати ввімкненими обігрівачі без нагляду, в тому числі на час сну.
Друге – давати техніці перепочити, аби уникнути перегріву. Третє – не перевантажувати розетки. Подовжувач треба негайно замінити, якщо на ньому видно сліди плавлення. Четверте – використовувати тільки сертифіковані прилади. І п'яте – не накривати техніку. Зберігати горючі матеріали поруч з обігрівачами та навіть розетками заборонено. А ще експерти радять не економити на безпеці. Найдешевші – тепловентилятори. Мають переважно нетривкий пластиковий корпус. Легко перевертаються та дуже сушать повітря. Конвектори працюють за схожим принципом, але мають більшу площу спіралі і не мають вентилятора. Вони вдвічі дорожчі, але й безпечніші. Більш безпечні, тобто вони устойчиві, на ножках, підтримують більшу площу і коефіцієнт полезного дії кращий, не так сушить воздух. Найбезпечніші масляні обігрівачі, адже не мають відкритого нагрівального елементу. Та ще й дають більшу тепловіддачу. Ніяк не опрокинеться. Вони зі всіма захистами йдуть. По сроку довговічності, по сроку служби, хороший буде варіант для обігріву приміщення на цю площу. Як альтернатива обігрівачам на піку популярності – кондиціонери з режимом обігріву. Так, вони в 3-4 рази дорожчі, але ще більш безпечні, економічніші та багатофункціональні. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Реконструкція шкільного стадіону повним ходом. У Томаківці замість занедбаного поля облаштовують спортивні майданчики із сучасним покриттям. Педагоги навчального закладу сподіваються, після такого оновлення діти більше зацікавляться спортом та проводитимуть час на тренажерах. У Томаківці почали реконструювати стадіон опорної школи. На місці занедбаного та порослого бур'яном поля побудують сучасний з якісним покриттям. А ще облаштують спортивні майданчики з тренажерами. Учні цієї школи кажуть, раніше уроки фізкультури проходили на тротуарі. А здавати нормативи доводилось навколо навчального закладу. Тепер мріють про футбольне поле та бігові доріжки. Коли пройде наша реконструкція стадіону, будуть уроки проводитися на спеціалізованому стадіоні. Було дуже мало тренажерів, неможливо було проводити там уроки фізкультури. Ми бігали вокруг цього стадіону, доріжків не було. Звичайне трав'яне поле у більш-менш належному стані працівники школи підтримували самотужки. Нам вже 46 років, такий поважний вік маємо. Намагаємося, звичайно, школу зробити зручною, комфортною, щоб діти перебували тут в безпечних умовах. Тому я думаю, що новий спортивний майданчик – це буде як доповнення до наших мрій. Тому що школу ми реконструювали і на сьогоднішній день являємося опорним навчальним закладом. Плюс для учнів, які на сьогоднішній день так багато часу в гаджетах проводять. Тому хочеться, щоб якусь годину, півтори, а то й дві години в день вони від гаджетів перейшли до тренажерів. На шкільному подвір'ї підрядники облаштують ігровий майданчик для волейболу та баскетболу, міні-футбольне поле зі штучною травою, зону воркауту, бігову доріжку. Та ще одну для стрибків у довжину. На даний момент зараз ми робимо підготовчі роботи основи під волейбольно-баскетбольну площадку, дренажна система під футбольним полем. Реконструкція триває за програмою президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Ведуться капітальні ремонти не лише у великих будівлях лікарень, шкіл, дитячих садочках, а й спортивних інфраструктурних об'єктах. Так, по області будуються та капітально ремонтуються стадіони, спортивні майданчики. І дуже приємно, що ця програма працює не лише у містах нашої області, а й в невеличких населених пунктах. Марко Ручка, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Пряму трансляцію з Дніпра у французьке місто Сутерен забезпечить 11-й телеканал. Там проходитиме 23-й міжнародний джазовий фестиваль. У ньому 5 листопада візьме участь дніпровський колектив «Діксі DPUA». До такого масштабного технічного і музичного проєкту наша телекомпанія разом із студією звукозапису «Єлоу Субмарин» долучилась вперше. Вже дві технічні перевірки пройшли вдало. Олена Городецька продовжить. Ми тут строїли, а ви взяли ще й спорт. У студії звукозапису «Єлоу Субмарин» фахівці працюють над забезпеченням високої якості відео та звуку під час прямого включення на джазовий фестиваль у Франції. Обладнання у нас було, досвіду міжнародних таких включень у нас ще не було. Та ні, нічого не хвилюємося, в принципі, це все штатне, це все робоче.
Просто сложності з комунікацією у нас виникають. Традиційний джаз грають музиканти групи Dixie DPUA. Саме їх організатори фестивалю запросили до участі у джаз а-ля суд. Во-первых, фестиваль французского джаза находится во Франции, поэтому там очень популярен традиционный джаз. Мы зі всіх сил готуємося, щоб як найуспішніше показати себе, проявити, зіграти класно. Ми дуже відбірливо ставимося до репертуару і вважаємо, що участь у цьому фестивалі є для нас дуже важливою. Гурт Dixie DPUA неодноразово ставав лауреатом престижних джазових фестивалів. Творчій співпраці з 11-м телеканалом сприяла участь у музичному проєкті «Yellow Submarine». Через локдаун виступи багатьох музичних колективів були скасовані, тому пряме включення у фестиваль дозволяє музикантам знову відчути драйв виступу перед публікою. Это прекрасная возможность для коллективов показать себя, показать свой репертуар. Дуже престижний фестиваль, в якому приймають участь дуже багато колективів з різних країн. Директор фестивалю «Джаз а-ля суд», джазмен, диригент та викладач Т'єрі Бургіньон високо оцінив два технічні тести, які провели за участю фахівців 11-го телеканалу. Я дуже радий, по-перше, ми задоволені тим, що будемо мати можливість послухати цю українську групу, українську джазову групу, яку б за інших обставин не мали б можливості послухати. І що стосується тесту, так, він пройшов добре, і ми віримо, сподіваємося в те, що все пройде прекрасно і 5 листопада. Після позитивної оцінки французьких колег професійне напруження спало і в студії звукозапису «Yellow Submarine», яка надавала приміщення та апаратуру музикантам. Так, то складна задача, але ми впоралися. Це прямий ефір, це зразу зі студії всі музиканти пройдуть пачкою до Франції. Спеціальною зіркою фестивалю обрали відому американську співачку Ніколь Рошель, яка брала участь у джазі на Дніпрі. Також будуть виступати колективи із Франції, США та інших країн. Завдяки спільним зусиллям меломанів музика долає кордони і несе свободу творчості. Джаз повністю присутній в моєму житті. І для мене він представляє якусь таку певну свободу. Те, що закладено в основі, в принципі, цієї музики. Фестиваль «Джаз а-ля суд» працює протягом місяця. І 5 листопада на ньому виступає Dixie DPUA з Дніпра. Олена Городицька, Денис Єлисавенко, новини 11-го телеканалу. І це був останній сюжет нашого випуску. Більше дізнавайтесь на сайті 11-го каналу, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну, а якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на номер нашої редакції 098-11-210-11. Ну, а я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Побачимось вже в наступних випусках новин. Будьте здорові!